Друзі, всім привіт! Є ряд автомобілів, що вважаються, такі досить привабливими, вони дарують емоцію від керування, можна навіть сказати, що вони потужні. От дивися в авторія, машина приваблива, можна сказати, красива, вона має потужний цінник. Якщо автомобіль красивий і якщо на нього високий цінник, то дуже у багатьох людей є стереотип, що з машиною точно повинно все добре бути. Але так кажуть люди, що не розуміються на технічної складової цього автомобіля. Один з таких представників – це є Audi TT. Якщо відкрити ресурси з продажу автомобілів, то ми розуміємо, що майже всі представники, що представлені в Україні, а представлено, треба сказати, що їх не дуже багато, але майже всі – це бітки з Америки. Чому майже? Тому що якщо взяти машини до 2015 року, то декуди попадаються європейці. Іноді можна навіть побачити офіційний автомобіль. Якщо розглядати після 16-го року, жодного європейця, жодного офіціала нема. Тобто ми розуміємо, що ці всі автомобілі з Америки. З Америки що нам везуть? Правильно, всажені бітки. І коли мова йде про автомобіль, що був вже в ДТП, то до нього треба придивлятися ще більш ретельно. Перший автомобіль ми їдемо оглядати в Тернополі. До речі, ми є от в цих місцях. Зараз ми розширяємо карту, скажімо так, покриття компанії «Одинавто». Внизу під відео є посилання з гарячими вакансіями. І там є вакансія технічного фахівця. Якщо ви відчуваєте, що ви класний технічний фахівець, заповніть про себе інформацію і ми з вами зв'яжемося. Так от, повертаючись до відео, у нас два автомобіля. Один за 21 тисячу доларів, другий за 26. І вони при ісходних абсолютно таких самих даних. Навіщо платить 26, коли щастя, можливо, буде за 21? Пропоную почати з того, що коштує дешевше. Доброго дня. Компанія «Одинавто» в Тернополі оглядаємо Audi TT. В цьому відео, як завжди, почнемо з косметики автомобіля по передній лівій стороні, по зазору. Так як звідси був удар, то в принципі зібрано дуже гарно. Фактично зазори рівномірні, нічого ніде не випирає, досить гарно зібрано. Тут є легесенькі такі потертості, супер легесенькі. По зазорах теж вона все стоїть добре, вона не потіє, не тріснувша, нічого. По пластиках зібрано добре, чуть-чуть. Можна було би защокнути більше, але це таке. Чуть-чуть неправильно зібрали його, треба коротше поправити. Оце вухо, воно має заходити, тобто за цю чорну пластину. Тобто її вона або вискочила, або просто так неакуратно десь не побачили, не зібрали. Тобто її треба зняти і просто ще раз поправити, тоді вона вперед зайде і цього зазору не буде. По фарці є отакий момент, чимось її шкрабнуло трошки. І по ній трошки такий присутній більший піскострой. Там та фара була замінена, так? А ця її оригінальна залишилась. Лобове скло Пілкінтон. А лобове то теж вже ви замінювали? Таке приїхало. По самому лобовому, в принципі, супер маленькі скольчики, але нічого критичного. По кольору. Він чуть-чуть відрізняється, колір. Але я думаю, що все рівно попали добре. По арочці питань немає. По даху без вмятин. Вмятин не бачу. Арочка добре. По зазору задній бампер добре. Задній бампер таке. Задній бампер все рівно прийдеться фарбувати, тому царапинки на ньому показувати не дуже, мабуть, доцільно. Нормально. В принципі, вихлопна доволі чиста. Відкладень сажі в ній супер мінімально. Задня кришка. Маленька царапинка. Заднє скло в нас 6-м роком, воно також без пошкоджень. Тут швидше всього, що фара трошки разом з цим відійшла, тобто треба буде оце все поправити легенько. Плюс так само тут поверху зазор трохи більший, тобто тут гарний зазор. Тут по бамперу що? Однозначно, що перекрас, однозначно, що його треба буде в цьому місці попаяти, мабуть, якщо вдасться. Тут оце мало би пропаятися, вуха бачу більш-менш живі, тобто можна буде поправити це все, підпаяти, підробити, пофарбувати. Тут трошки є момент, метал так досить навіть тріс, мабуть, там на пів сантиметра. Оце, плюс є царапинки отут, де заднє крило, в кант, вище канта добре. Отут по дверці теж є царапини.
відкривається, закривається. Добре. Окей, думаю, що стосується косметики, буде зрозуміло. Як я казав вже раніше, що майже всі автомобілі Audi TT, вони привезені зі штатів бідки. Бідки різної степені. І ми всі, абсолютно всі автомобілі перевіряємо через сервіс Car Vertical. Про всяк випадок нагадаю, що внизу під відео є закріплене посилання, натисну на яке ви отримаєте 20% знижку. Або ось вам промокод 1авто, який також надасть 20% знижку. Давайте я вам покажу, що було з автомобілем, який зараз оглядають. Ну, мається на увазі, в якому він був в стані. І отак от дивися на автомобіль. Права сторона у нього вся ціла. Йдемо далі. Він навіть запускається, тобто машина працює. Ось тут ми розуміємо, що машина всаджена, тобто ми розуміємо, що тут повністю треба поміняти капот, поміняти телевізор. Із ризиків того, що особисто я бачу по цій фотографії, це, скоріш за всього, надломана ліва полка крила, але це нічого страшного, тому що вона в даному випадку не номерна. Номер в Audi TT, він над щитом моторного отсеку, тому нічого тут страшного в цьому немає. Ну і звісно, що стріляна безпека по лівій стороні. Оцю всю інформацію ми побачили завдяки сервісу Car Vertical. Зваживши все, чи їхати з автомобілем, чи не їхати, ми розуміємо, що тут ушкодження невеликі, тому прийняли рішення їхати. А сам сервіс Car Vertical, нагадаю, знаходиться внизу під відео, натискаєте на посилання, отримуєте 20% знижку, або ось вам промокод 1авто. Ну, ми повертаємося назад до історії. Отже, що стосується фарби, ця полочка крила в нас трошки підрихтована, по ній, в принципі, видно, тут трошки тріс герметик, тобто, ну, мусили її трошечки поправити, потягнути, трошки буде тут шпаклівки, мабуть, так от. 180. По болтах. Дверка в нас не крутилася, але по цих болтиках видно, що вона відкручувалася. Тут нижнього копачка немає. Тут була царапинка десь від дзеркала в цьому місці. І оцю верхню частинку її підфарбовували. 184. Ну і оця верхня частинка, певно, що в кант. А ну, подивимося. Ні, ця дверка повністю фарбувалася. Крило 218. Криво було замінене. А капот був беушний чи що? Ага. Тут трошки є шпаклівки на ньому. 145, 112. І оцей крайчик, швидше всього, що переходиком легенько мусили дати. Швидше всього, що на ньому був скол фарби. І відповідно його мусили піддути. Що стосується коліс, супер маленька бордюрка попри край. Взагалом диск виглядає непогано. Залишок протектора по ній досить непоганий. Нормальна шамігенька резина. Залишок протектора по ній 6,5 мм. Гальмівний диск. Він трошки має в собі такі ребристість таку, так? От, видно. Я би рекомендував, мабуть, його легенько проточити, тому що оці хвильки, якщо поміняти колодку, вона не буде так прилягати. Тут, в принципі, колодка свіжа стоїть. Що стосується салону, зразу будемо все дивитися. Так, дверна карта в порядку, питань по ній немає. Скажіть, будь ласка, по безпеці що робили? Airbag руль, типа, новий, типа, подушка купляв беушну, типа, оригінальну, а ноги реставрувалися і шторка реставрувалася. Ага, зрозумів. Тут по шкірці є такий моментик. Загалом нормально, колінна підтримка працює. Педальний вузол добре, оця відновлювалася безпека в колінах. Кермо. Оця подушка безпеки, сказав продавець, що її купили оригінал. Є маленькі такі сліди білого, білі цятки. Загалом трошечки руль такий, ну, не зовсім свіжий, але трошки є потертості від кільця, але, в принципі, не критично. Ззаду сидіння в нормальному стані, сіточка нормально, тут якісь такі от сліди є, супер мінімальні, задній диван, в принципі, ну, все окей. Отже, що стосується багажного відділення, є провушина, є ручка на домкрат, є балонний ключ, є викрутка. Так, тут у нас по безпеці перетяжка, відновлювання стелі, подушка безпеки стелі, демонтаж, монтаж, стеля частини салону, безпека, подушка безпеки колін,
Додатково ремонт сидіння, розблокування паска безпеки. Тобто пасок безпеки розблокували, коліна зробили і шторку зробили. Стелю теж перетягнули і досить, в принципі, перетягнули досить гарно. Що стосується підкапотки, ця фара в нас замінена, вона 15.03.16. Вона виглядає добре, вуха цілі, кріплення цілі. Оцей кронштейн трошки підрівнювався, є по ньому такі сліди. На відміну від цієї фари, ця фара його оригінальна, вона з паяними вухами. Тут теж вон кубаски повилазили. Плюс вона, от оце, це є фарба зверху на ній, тобто вона передута фарбою зверху. Передута тому, що паялася і клеїлася. По лонжерону з цієї сторони добре, блок АБС добре. Корпус повітряного фільтра, оцей момент. Тут він заклеєний, це дірочка в повітряному фільтрі, і він сосе воздух ззовні. Тому воно, в принципі, тут і трошки підклеєно, але не зовсім попали. Тут по турбіні трошки сопливить, підкидає масилко. Так, загалом по двигуну сухо, коробка суха, рульова рейка візуально добре. Лонжерон звідси, де я його можу проглянути, ну він без слідів ремонту, без ніяких пошкоджень. Подивився я отут задню стінку на двигуні, і клапана кришечка тут трошки підпотіває. От на самому стику воно не прям тече, але підпотівшість є. Передача заднього ходення регулюється, клапан, і передача першого ходення регулюється. Знову їх видаляю. Нема помилок. Виходжу назад, вийшов з коробки зараз. Заходимо назад в коробку. Так, несправності нема. Тепер робимо так. Включаємо задню, виключаємо, ставимо на паркінг. Назад. Регістр собиті. Клапан охлаждення масла. Добре. Виходимо назад. Тепер робимо так. Включаємо на задню. Нейтральна. Драйв. І знову на паркінг. І читаємо знову, що в нас з'явилося. Перша передача не регулюється, передача заднього хода не регулюється, клапан 3 в часті КП і клапан охлаждення масла. І так, традиційно підсумовуючи, для тих, хто не розуміється в технічній частині, я зараз все поясню. Із класного ми розуміємо, що там цілі лонжерони, там сухий мотор, суха коробка. Із такої підозри, це по патрубку турбіни, ми розуміємо, що треба додатково дивитися турбіну, бо скоро можливий ремонт, це поки що ставимо галочку. Із нормального ми розуміємо, що там відновлена безпека, часть подушок стала на новий, часть розборки, це всю історію треба перевіряти. Якщо по техніці все буде шикардос, ми повернемось до подушок безпеки. І ще запитання до самої коробки. Відео Остап розповів, хто не зрозумів, я поясняю, це жопа мехатроніку. І тут насправді було продовження цієї історії, коли Остап зателефонував, каже, ну я дуже багато бачив, я розумію, що це мехатронік. І він телефонував порадитись. І я кажу, чувак, це точно мехатронік. І є продовження у цієї історії. Далі продавець цього автомобіля, він поїхав на якесь СТО, нам сказали, що ми повні лохи, ми нічого не розуміємо, з коробкою все шикардосно, вона працює, все клас. Я кажу, окей, пацани, я згоден, ми розбираємо цю коробку, і якщо винуватий я плачу за те, що зробили. Розібрали і зібрали. Якщо винуватий ви, то ви платите за те, що розібрали і зібрали. Ну, ніхто, звісно, не поїхав розбирати, але я був готовий викласти свої кошти за те, що я знаю. Ну, я в цьому впевнений. Так от, мехатронік – це в найкращому випадку від 1500 доларів. Це цінник від це. Якщо там все по лайту. Але якщо там треба більш уваги, то це до 2,5. Легесенько. І отак от, маючи таку купу проблем з цим автомобілем, чи варто воно того, ми розуміємо, що поки що цей автомобіль не потрібен нашій замовниці. Ну і звісно, ми ж розуміємо, що в нас є другий автомобіль, тому що правильно, їдемо дивитися той, що за 26. І тут вже має бути просто все шикардосно. Ну, люди ж не ідіоти, вони розуміють, чому цінник за 21, чому за 26. Хоча з іншої точки зору, ми чудово розуміємо, що в Києві цінник трошки вищий на автомобілі. І, можливо, не все так радужне. Пропоную подивитися. Audi TT, яка у нас в рамках разового осмотру. Значить, одразу обійду, посмотрю, є така от легка посічка на фарах. Їх треба повернути і затягнути бронепленку. Це пленочка, да, тут?
Или вы не знаете? А, покрасили, да? Ну, просто складна ця решетка. Да, я знаю, она там... Багатокомпонентная. Да, диски тоже ремонтировались, красились. Бампер этот Америка, скорее всего, красился. Наш катафот оранжевый должен быть. Тут есть мятинка. У нас тоже есть мятинка. Тут есть протертость балки, тут есть примятость. Ее подкапали слегка. Зазор покрышки не пляшет. Можно засунуть палец. Тут зазор минимальный. На заднем бампере есть такая примятость, причуханность. Крыло слегка выпадает по оттенку. Тоже на бампере есть царапины подкапанные. Минимальный зазор. По сравнению с той дверью она практически стык-стык. Тут разбиралась, куцалась. Вот эти козырьки, эти флажки тут подкрашивались. 124, 115. Капот алюминиевый, оригинальный. Дверь не видно, чтобы снималась. Проем хорошо. Есть такая царапина, порез на коже. Сиденье, боковушка в таком вот виде. Руль хорошо. Задний ряд надо пропылесосить. Боковушка сиденья, она болтается. Сиденьем надо разбираться. Оно вот не стоит хорошо. 130. Так, тут масло надолив. Вот проем у нас ремонтировался, шпаклевался. Вот этот кантик перекладывался. Вот тут начинает уже трескаться. В этом месте у нас сварной шов, тут шпаклевки 2,5 мм. 230, 270. Сейчас вот в этом месте его где-то отрезали. 270, кан тут видно, тоже деланный руками, чувствую. Слово, тут тоже есть бордюрка на диске. Проем тут также делался. 190, 130, где-то вот так вот он примерно отрезался. Тут все так зашито пластиком. Видим, тут разбиралось. 220. Также сиденьями такая же ситуация. Тут у нас кто-то испровнялся. 197. Она изнутри также красилась, эта дверка. Она снимается легко. Эти колпачки на петли. 116. 98. Фары. 16-й год, но они, походу, перепаковались, потому что герметик. Они оригинальные. Болты не крутились, тут не видно, но уже стоят колпачки. Слегка запотевает, это у них у всех маслозаливная крышка. Под клапанной крышкой все тут в нормальном рабочем состоянии. Течи запотеваний сверху не вижу. Единственное, что тут конечно, этот клемма на подушку, по-моему, это на датчик удара или на замок болтается. Тут в коробке у нас удаляем, ничего нету, идем назад, перещелкиваем селектором, идем в регистратор событий, появляются вот такие ошибки. Запотевает крышка цепи ГРМ. Да, вот там в масле. Надо наблюдать за помпой, потому что при таком пробеге она может потечь. Как правило, при пробеге там 100+, она дает о себе знать. Значит, снизу здесь, справа, в этой части, есть чесы на пороге пластиковом. Вот это крыло у нас полностью вырезалось. Там вот уже видно, трескается герметик, которым резали по канту. Оно отрезалось, приварилось. Задний бампер также, понятное дело, красился. Бордюрка на десятиколесном диске. До этого диски также ремонтировались. И опять требуют ремонта. Кто-то где-то причесал. Болтается вот эта пластмасска. Не хватает, подозреваю, элемента, который защелкивается сюда. Там тоже видны следы ремонта. Панельку эту приклепывали клепальником. Подрамник имеет следы коррозии. Ни один болт при ремонте ходовой у нее не открутится. Без слесарных работ вот эти болты тоже ржавые. Эти болты ржавые. Сальник оливала. Боковая крышка цепи также начинает запотевать. Сливная крышка поддона. Сейчас обтерли, она тоже запотевает. Вот этот подкрыльник у нее менялся.
кусочек недавно. Эти подклинники тоже менялись недавно. Тормозные диски и колодки хорошо. И передние, и задние. Остальные блоки задние тут стоят усиленные, они не порваны. Муфта эластичная. Виглядит хорошо, не оборвана. Підсумовуючи про цей автомобіль, що можу сказати? Так, там врізано крило. По-перше, ми вже дуже багато розповідали, що таке варка крила, що таке четвертна історія. Ось тут от буде вспливаюче відео, кому цікаво, можна подивитися. Я лише один раз ще нагадаю, коли ви віднімаєте крило, то автомобіль далі можете їхати пересувати самостійно. Коли ви виріжете четверть, автомобіль нікуди не поїде. І це погано, це порушується безпека, коли вирізана четверть. Але в даному випадку це лише зовнішня частина і великої ролі в конструкції в силовій він не грає. Тобто цей автомобіль може бути запросто безпечним. Якщо він проходить далі всі наші перевірки, ми вже заліземо, подивимося по салону, чи дійсно там все класно зроблено. Але ця історія трошки далі буде. З невеличких недоліків ми ще маємо те, що там є сальнички РКПП, роботизовані коробки передач трохи підтікають. Ми розуміємо, що там треба міняти клапанну кришку. Це все невеликі вкладення, з цим можна жити. Але тут також скоро смерть мехатроніка буде. І коли ви їдете на такому автомобілі, коли ви купуєте такий автомобіль, чи дарить він вам враження? Так, після того, як ви купили, він нам дарить неймовірні враження. Але це буде історія до першого заїзду на СТО. Якщо вам попадається класний сервісмен, який розповість реально, що він бачить з цим автомобілем, то радість в ваших очах вже буде потихесеньку зникати. Тому що ви розумієте, що найближчим часом цей автомобіль треба залишити перше на СТО, витрати купу часу. Ну, а по-друге, це коштує не дешево. Там 2-2,5 тисячі доларів в середньому ціннику, так от на ремонт цієї коробки передач. І якщо ви хочете, щоб для вас купівля автомобіля пройшла безболізно, нагадаю, що під відео, під кожним відео є контакти, можете нам зателефонувати. Ми безкоштовно вам розповімо всю входну інформацію, що вам потрібно, і зможемо обрати автомобіль, якщо вам потрібно. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах. Не забувайте писати в коментарях ваші враження, ваше зауваження. Можливо, ми десь щось не помітили. Я особисто це читаю. Мені це важливо. І, чесно кажучи, косяки у нас також десь є. І в основному це косяки на монтажі, коли у нас пацани, не розуміючи технічної частини, десь щось вирізають, отам стоять за камерою, зараз ржуть, а ми потім отхльобуємо такою кучу цього. Напишіть ще раз нам, де ми що забулися. А тепер у мене точно все. Всім пока.